Ви знаєте, шановні колеги, сьогодні я би хотів почати, може, навіть не із проблеми тонзиліту. Ми сьогодні з вами живемо у дуже цікавий час, коли медицина міняє свою якість. Ми говоримо про наукову медицину. Але якщо ми оглянемося назад, то все починалося із так званої архаїчної медицини. І сьогодні архаїчна медицина в житті кожного із нас абсолютно чітко представлена, коли ми будь-яку царапину зализуємо язиком. От вам принцип, скажімо, приклад архаїчної медицини. Народна медицина, у неї є колосальний досвід, який представлений великими тисячоліттями історії людства. Сьогодні ми з вами представляємо так звану класичну медицину або гіппократівську. Батько медицини навчив і вчить до сьогоднішнього дня тисячі мільйони лікарів. І ми з вами є учасниками процесу, коли ми бачимо перехід класичної або гіппократівської медицини у сучасну доказову. І коли ми говоримо про гіппократівську або класичну медицину, це медицина одного пі. А от сучасна доказова медицина – це медицина 4P. І якщо ми візьмемо класичну медицину, медицина 1P, вона основана на практицизмі або прагматичності. Що ж таке визначення? От ви бачите словник Вікіпедії. Практицизм або прагматичність – це захоплення практичною діяльністю за нехтуванням значення теорії. І друге – світогляд, що ставить усе знання – у підношення, у пряме відношення до наших дій. І, власне кажучи, основа практичної діяльності лікаря-практика полягає в тому, що індивідуалізація лікування зводиться до фрази «Я вважаю, що у даному випадку треба ось оце, оце і оце». Я так думаю, я так вважаю. В що це сьогоднішній день перейшло? Ви бачите на призначення антибактеріальних препаратів в залежності від спеціальності, ну, в контексті тонзиліту. Лори при гострому тонзиліті антибактеріальні препарати призначають у 64% випадків, терапевти, сімейні лікарі – 72%, педіатри – 53%. Це при тому, що не більше 15% пацієнтів потребують антибактеріальної терапії. Друга досить така тривожна тенденція – призначення лікарських препаратів. Ми з вами, як лікарі, повинні використовувати в лікуванні саме лікарські препарати. І чому я кажу, що це тривожна, негативна тенденція? От коли ми подивимося динаміку за рік із другого квартала 2017 року, по другий квартал 18-го за рік іде призначення не ліків, вірніше, зростання призначення не ліків у 2% випадків. Це би, може, було іще півбіди, але функціональні харчові продукти або біологічно активні домішки витісняють призначення ліків. І от ви бачите, верхня крива показує уже негативну тенденцію донизу. Інакше кажучи, ми препаратами, які використовуються для дієтичної корекції, міняємо ліки. І таким чином це, звісно, відображається на стані здоров'я наших пацієнтів. І не тільки на стані здоров'я. Коли ми проаналізували, це офіційна статистика, яка опублікована у журналі «Аптека». Ви можете відкрити. Що цікаво, ми з вами разом з аптечною мережею щорічно із кишень пацієнта виймаємо на біологічно активні домішки 256 мільйонів гривень. Вражає цифра, правда? Це люди тратять на неліки. І ось вам те, що називається принцип одного пі або практицизм. Концептуальною основою сучасної медицини є принцип 4P – предиктивність, персоніфікованість, профілактичність і
партисипативність. І ось оці принципи сучасної медицини, принципи 4P, закладені у протоколах і клінічних настановах, якими ми з вами повинні керуватися в своїй практичній діяльності. Чому? Тому що протокол містить тільки ті рекомендації, користь яких доведена інструментами доказової медицини. І вони найбільш ефективні у певній клінічній ситуації. Що ж таке предиктивність? Оцінювання ймовірності або виявлення факторів ризику тієї чи іншої патології конкретної особи. І от коли ми відкриваємо будь-який клінічний протокол, ви знаєте, вони уніфіковані, там є пункт 4.1, так і називається, фактори ризику. І от коли ми говоримо про тонзиліт, ось вам ті фактори ризику, які представлені у протоколі. Коли ми говоримо про предиктивність, ми іще прогнозуємо ефективність того чи іншого методу лікування, який ми з вами використовуємо. І ось отут важливо, надзвичайно важливо, щоб реалізувати оцей принцип передбачуваності. Ми повинні використовувати препарати із доведеною ефективністю. І от коли ми говоримо про клінічний протокол, в пункті «Організація діагностично-лікувального процесу» там написано наступні слова. При невідповідності стану пацієнта критеріям позитивної динаміки, лікар оцінює відповідність встановленого діагнозу його критеріям, і при підтвердженні діагнозу він це лікування коригує, а при невідповідності міняє діагноз. Ми з вами не боги, ми маємо здатність помилятися. І от доказово обґрунтоване лікування є тим інструментом, який допоможе нам визначити, правильно ми встановили діагноз чи ні. Тому що якщо це лікування без доведеної ефективності, ми цього зробити не можемо. Тільки лікування з доведеною ефективністю дає це можливість цього зробити.